Добрий день, шановні студенти. Сьогоднішня лекція присвячена композиторно-пристосувальним процесам і адаптації. Якщо коротко, основними відносно нашої теми, і звернемося ми до самих термінів, пристосування або адаптація – це є сукупність біологічних процесів, що допомагають пристосуватися організму чи самій системі до змінних умов середовища. Компенсація – це окремий вид пристосування, який спрямований на відшкодування дефекту органа або тканини. Зараз я зроблю невеликий екскурс у закони фізіологічної адаптації. Раніше такий матеріал не був доступний для студентів і вивчався в основному, скажімо, вже інтернами і продвинутими патологами. Ця теорія була розроблена за Радянського Союзу в своїй повній, скажімо, силі. Звичайно, перші згадки були в 30-х роках за кордоном, але як і більшість, наприклад, радянської науки, харчувалося якимись ідеями з Заходу, хтось прочитав англомовну статтю і вже розвивав у, скажімо, такому доволі ізольованому середовищі свої ідеї. Мені цей матеріал дуже пригодився б, коли я працював над кандидатською дисертацією, і саме ці принципи, як в таких роботах наукових вітчизняної наукової школи, дуже часто розглядалися, і невелику користь вони все-таки несуть. І так, перший принцип полягає у переміжній активності спеціалізованих мікроструктур органа для забезпечення її постійної активності. Якщо я в дужках поставив спрощення, це принцип трьох третин. Третина клітин, третина потужностей тканини працює, одна третина відпочиває, коли друга третина працює, а третя третина знаходиться в резерві. Як, коли цей принцип проявляється в патології? Він проявляється, ми можемо його побачити, коли відбувається вплив, наприклад, токсичного фактора. Працюючи над дисертацією кандидатською, я труїв мишей солями важких металів, і потім вже робив гістологію, дивився, що там пошкоджено. І бо і сам замітив, і вже ж написано в книжках було, що мозаїчність ушкодження, така часто, коли орган або тканина уражена острівцями. І пояснюється цим принципом. Не всі клітини одночасно працюють. Це був би хаос, і якся це було важко було зарегулювати. Зазвичай це пов'язано із особливостями інервації або кровопостачання, і це може регулюватися через тонус судин і так далі. Також і печінка, наприклад, страждає при якомусь токсичному впливі не вся там 100%, а острівцями, які були активними на даний момент. Приблизно зрозуміло. Другий принцип полягає в тому, що кожному рівню функціональної активності на якийсь момент часу відповідає кількість клітин і внутрішньоклітинних структур. Ця аксіома, можна сказати, є відображенням того, що знову йде спрощення. От клітина працює чітко як одиниця чогось, як один ват, чи одна клітина, один вольт, чи один джоуль. От клітина працює саме стільки, не більше, не менше. Ніяких понад план
ні, і нема такого, що клітина там чогось не доробляє. Це вважається на першому етапі, коли все нормально, коли все нормально працює. Далі, коли постійне навантаження йде, постійно повторюється годинами, днями, то виникає потреба збільшити потужність клітини, її перебудувати. Ми згадували на одній з попередніх лекцій про ультраструктури, що може бути до 1700 мітохондрій в одній клітині. Звичайно, може бути, а може й не бути. От 1700 – це на піку цієї мобілізації цих мітохондрій, а зазвичай менше. Так і потужність конкретної клітини з часом може перебудуватися. Це був другий принцип. Третій принцип фізіологічної адаптації полягає в відповідності роботи цих кількості структур, кількості клітин, кількості органел в клітинах, відповідно силі дії подразника. Це можна спростити як дуже добра керованість, наприклад, при сучасній автоматичній коробці передач, коли не треба там перемикати передачі, там, а все автоматично. От треба, більша сила прикладається, відразу кількість клітин і органел у клітинах через деякий час зростає плавно, і це весь процес фактично автоматизований. Тому і організми такі живучі і стабільні. Наступний принцип – це відповідність кровообігу. От рівень активності відповідає рівню кровообігу. Активний кровообіг і активність клітин і структур відповідає цьому постачанню. Як приклад, як паливо для чого-небудь. Наступний розділ, підрозділ – це сама, як морфологічно змінюються клітини під час оцих пристосувальних реакцій. Що з ними робиться, щоб цей перехід був плавним? І що може робитися з цими клітинами? Клітини можуть проліферувати. Проліферувати, пришвидшуватися швидкість їхнього поділу, збільшення. Наприклад, такий більш патологічний приклад, коли є неус або папілома на шиї і постійно відбувається і травмування, постійно механічне подразнення. І це викликає те, що внаслідок того, що тканина постійно ушкоджується, клітинам приходиться відростати, ну, заміщувати цей дефект, коли надрив папіломи ці йде там. І кількість, ця проліферативна активність цих клітин збільшується. І це, коли ми вже досліджуємо цей неус, чи папілому, чи яку-небудь фіброму, то бачимо, що там клітини чогось діляться. І тут ми можемо запідозрити щось недобре. Але знаючи, що це травмована тканина, то ми робимо відповідну в умі позначку і заключаємо, що це все-таки не злоякісний пухлинний процес, а доброякісний, проте на фоні якоїсь там проліферації. Апоптозна активність, ми буквально на минулих заняттях згадували апоптоз і те, що є такі органи, тканини, в яких апоптоз перебігає. Апоптоз допомагає ремоделювати тканину. Наприклад, це при гормональному впливі, гормонально активні тканини, ендометрії, наприклад, чи тканина щитоподібної залози, чи молочних залоз. Це все вони можуть під впливом там естрогену чи тиреотропного гормону збільшуватися в масі, в кількості, але потім назад це все замінюється шляхом того, що відбувається апоптоз зайвих клітин. Гіпертрофія клітин наступний. В деяких випадках наступає момент, коли клітина повинна працювати більше,
І вона, зрештою, за рахунок ультраструктур всередині, мікроструктур збільшується, збільшується кількість цього начиння в клітині, і вона збільшується в розмірах. Наступний пункт – це ендореплікація і поліплоїдія. Добре, це змальований в утворенні багатоядерних клітин, коли є необхідність внаслідок ушкодження, можливо, якихось проблем із мітотичною активністю чи необхідністю організму в поліплоїдії на даний момент. Наприклад, це клітини Ланганса при туберкульозі, які виникають як спроба організму побороти мікобактерії туберкульозні, і в таких великих клітинах відбувається ця боротьба, створення оксидативного вибуху, синтез гіпохлоританіонів і так далі, таких серйозних хімічних радикалів, які можуть ушкодити цю щільну оболонку мікобактерії туберкульозу, наприклад. Так, з поліплоїдією і амітозом вони дуже, дуже подібні. От багатоядерні клітини якраз і були також змальовані в цьому прикладі. Атрофія клітин. Атрофія клітин полягає в навпаки, завдяки процесу аутофагії зменшується кількість ультраструктур, органел, зменшується кількість білків цитоскелету, і клітина може атрофуватися. Наступний процес – це метаплазія клітин, який полягає в тому, що всередині одного диферону, наприклад, епітелій, найбільш часте поле для метаплазії, відбувається перемикання програми клітини епітеліальної таким чином, що вона дає початок іншому виду епітелію. Наприклад, можна привести це при стравоході Барета, клітини ушкоджуються плоского епітелію, і на цьому місці починає розвиватися залозистий епітелій. Або навпаки, при подразненні епітелію бронхів призматичного, одношарового, відбувається якесь хронічне запалення, а потім у цьому на фоні цього запального процесу може виникати плоский епітелій, плоский незроговілий епітелій. Наприклад, це у курців може бути така метаплазія клітин. Велика кількість раку легенів, плоскоклітинного раку легенів відносно, незважаючи на те, що плоскою епітелію немає в такій кількості у бронхіальному дереві, пояснюється процесом метаплазії. І саме плоскоклітинний рак легенів, наприклад, є прямим наслідком паління. А тут необхідно у процесах метаплазії дуже важливим є запальний процес. Запальні цитокіни, які виділяються макрофагами, лімфоцитами, вони сприяють цьому перемиканню генетичної програми у клітин, і це призводить до таких змін епітелію. Адаптація клітин, наступний розділ. Вона може бути фізіологічною і патологічною. Фізіологічна адаптація виявляється при вагітності, тренуваннях, заняттях спортом. Патологічна виникає внаслідок несприятливого впливу на тканини. А також є оборотними змінами кількості, розміру, фенотипу і метаболічної активності клітин до середовища. Гіпертрофія. Гіпертрофія
на відміну від гіперплазії, це часто питання, яке буде супроводжувати практичне заняття. І одне з коронних питань на екзамені є збільшення розмірів клітин. В той же час, коли гіперплазія – це збільшення кількості. Збільшення розмірів відбувається за рахунок збільшення кількості органел, структурних білків. І це, як правило, є зворотнім процесом. Компенсаторна гіпертрофія виникає внаслідок підвищеного функціонального навантаження. Це можна виявити у м'язовій тканині серця, ну і скелетних м'язів, відповідно. Інше вид гіпертрофії є вікарна гіпертрофія. Коли є два парних органи, добрий приклад, ясний, це нирки, один із них гине чи видалений, то інший орган заміщує функцію і збільшується в розмірах. Це такий вид гіпертрофії, називається замісна або вікарна гіпертрофія. Був приклад про гормони, і саме нейрогуморальна гіпертрофія є прикладом гормонального впливу. Це може бути в ендометрії і під впливом естрогенів у чоловіків може бути розвиватися гінекомастія на фоні зниження впливу андрогенів, а кількість естрогенів, які утворюються з цих же андрогенів, зростає, і тому виникає такий стан. А також тиреотропний гормон може спричинити проліферацію додаткового фолікулярного епітелію, щитоподібної залози, і виникати різні види зобів. Гіперплазія, як вже сказано, це збільшення кількості клітин внаслідок того, що клітини частіше діляться, і в даному випадку гіперплазія відбувається за рахунок диференційованих клітин, зрілих. Коли з'являється велика кількість незрілих клітин, цей процес порушення дозрівання називається дисплазією. Його ми більш детально будемо розглядати, коли будемо говорити про пухлини. Є фізіологічна гіперплазія, грудна залоза при вагітності, печінка, коли частково там видаляють з якихось причин. Ну і, звичайно, патологічна, різні гормонально залежні органи, приклад. Атрофія перекладається як відсутність харчування, заперечення, а і трофос харчування. Це є зменшення розміру об'єму органа при стійкому зниженні функціонального навантаження, інервації чи кровопостачання органу. Атрофія розвивається через активацію ubiquitin протеосомного шляху, зниження метаболічної активності і процесу аутофагії, який постійно функціонує в клітинах. Дисфункціональна атрофія відноситься, наприклад, до такого явища, як атрофія м'язів кінцівки при переломах. Коли є недостатнє кровопостачання, відбувається також атрофія, яка має таку ж назву одноіменно із поясненням. І прикладом є синдром Леріша. Це стенозуючий атеросклероз нижніх артерій нижніх кінцівок, які призводить до атрофічних змін м'язів нижніх кінцівок. Атеросклероз ниркової артерії, який призводить до атрофії нирки, здавлювання артерій, білізів коло, наприклад, призводить до атрофії мозку при гідроцефалії. До цього додається ж тиск внутрішньомозкової рідини на мозок. Нейротрофічна атрофія пов'язана з відсутністю інервації і руйнуванням мотонейронів у спинному мозку і у спінальних хворих. Таке явище розвивається. Іншим явищем є атрофія внаслідок дії хімічних і фізичних факторів. Як правило,
Тут приводиться приклад радіоактивного впливу як фізичний фактор і трохи хімічний, коли може розвиватися атрофія кісткового мозку і внутрішніх статевих органів. Ці органи об'єднують те, що вони дуже мають клітини, які дуже швидко діляться, в яких дуже короткий мітотичний цикл. І саме ці клітини найбільше страждають при впливах, наприклад, радіоактивного випромінювання. Кістковий мозок запустіває і перетворюється на жирову тканину, фіброзну тканину. А в даному випадку це канальце яєчка. Тут зупиняється сперматогенез, і ці канальця ці стончуються. Гинуть клітини Сертолі, там, а також клітини сперматогенного ряду. Метаплазія, яку ми розбирали, звертаємось до неї детальніше. Це приклад, коли клітини одного типу дорослої, зрілі, зміняться іншим незрілим типом. Саме зрілим, тому і є це метаплазія, а не, наприклад, дисплазія. До стравоходу Барета, який я згадував, тут є плоский епітель, який переходить на залозистий, додається такий приклад, як шийка матки, коли покривний епітелій вагінальний, він є плоским, відбувається заміщення плоского епітелію залозистим із цервікального каналу. Це явище називають як псевдоерозія, більш новий термін ектропіон, а морфологічний термін, який ми використовуємо, називається цервікальна ектопія. Ну, такий приклад наочний, що, як, що таке гіперплазія, гіпертрофія і метаплазія. Наступний розділ – це фази розвитку компенсаторно-процесуальних змін органів. Є фаза становлення, закріплення і виснаження. Часто ілюструють у вигляді такого графіка висхідної параболи, і хтось там на велосипеді спочатку їде нагору, потім наверху, і потім спускається. Це навпаки. В процесі фазі встановлення компенсації включаються всі структурно-функціональні резерви ушкодженого органу, і цей орган переходить на економний режим роботи. Коли фаза наступна – це плато або фаза закріплення компенсації, включаються додаткові спеціалізовані мікроструктури і збільшується їх кількість. Для даної фази характерний морфологічний еквівалент, який ми можемо побачити, це гіпертрофія чого-небудь, клітин, тканин, органу. І в фазі виснаження, декомпенсації виникає дефіцит енергії, дефіцит мікроструктур, і тканина вже не може працювати і виносити такі підвищені навантаження, або навіть звичайне навантаження за умов дефіциту ресурсів. Раніше більш детально вивчалася теорія Селье, більше це патофізіологічна тема. Стрес, і зараз ми розглянемо порушення адаптації на рівні організму. Якийсь стрес, наприклад, щось відбувається, те, що перевищує можливості організму, щоб його звичайно витерпіти. І цей стрес діє доволі тривало, що виникає викид антистресових гормонів. Центральним гормоном є проопіомеланокортин. На біохімії вивчали, можливо, і на фізіології, і на патофізіології будете згадувати. Це велика така супермолекула, яка складається з кількох розділів. Один із них – це адренокортикотропний гормон, який є основним стресотерпцем і дозволяє адаптуватися до несприятливих умов.
Але в нього до складу цього гормону входять ліпотропін, ендорфіни, які підвищують, скажімо, настрій і дозволяють пережити цей непростий період, що, в принципі, іноді таке явище, що деякі люди в стресі, вони веселі, сміються, і це, ну, легше допомагає, нервовий сміх легше допомагає пережити. І такий бонус, який невідомо для чого існує в цій молекулі, це меланоцит стимулюючий гормон. Це як бонус, який не чекали, викликає збільшення кількості меланіну, меланоциту, темнішання шкіри. Можливо, якісь види стресів були, які цей факт допомагав. Все-таки філогенез, розвиток живого дуже довгий. Можливо, це захист від якогось ультрафіолетового випромінювання. І так, адренокортикотропний гормон стимулює виробництво кортикостероїдів, які вже безпосередньо мають такий менеджмент цього стресу, підвищуючи відповідні показники, централізуючи кровообіг і так далі. А що буває, коли недостатньо ці всі зусилля? Коли стресорний фактор надзвичайно сильний, відбувається гострий зрив адаптації, всі запаси із кори наднирників викидаються, і кора не може на деякий час, ну, становиться рефрактерна до впливів, зменшується кількість лімфоцитів, зменшується вся маса органів імунної системи, тимуса, лімфатичних вузлів в результаті викиду всього, що було. Внаслідок великого викиду кортикостероїдів порушується захисний шар шлунку, який оберігає організм від кислоти шлункової. І виникають такі ерозії на поверхні шлунку. На розтинах ми часто бачимо цей ерозивний гастрит, і це настільки доволі частим явищем є, що, в принципі, легко пояснюється виникненням, тому що в цей момент передсмертний організм боровся з усіх сил, і викид цих гормонів антишокових був значний, що ушкоджується, і був час для цього, приблизно доба чи менше, щоб ці гормони ушкодили глюкозамінногліканиновий захисний шар у шлунку, і кислота проїла такі дефекти. Є стадія резистентності, коли все-таки нема гострого зриву, адаптація, всі пристосувалися, всі органи системи, клітини, і все поки що працює достатньо. Коли якийсь довгий стресовий фактор діє, організм все-таки пристосовується. І ця стадія резистентності може бути тривала. І зрештою наступає стадія виснаження, коли організм все-таки не може так довго витримувати тиск фактора шкідливого. Адаптивні гормони вже не продукуються в достатній кількості через вже морфологічні структурні зміни в залозах ендокринних, які ці гормони продукують. Наприклад, все починається з гіпоталамуса чи на рівні аденогіпофіза може настати цей зрив. Знову залучена імунна система, зменшується маса імунних органів, особливо на фоні тривалого впливу кортикостероїдів. Це тривалий стрес, тут велика кількість може бути таких, скажімо, прикладів, це і посттравматичний синдром у військових. Військові тривалий час знаходяться в таких екстремальних умовах стресу, постійного ризику загибелі. Це, в принципі, цей процес місяцями
відбувається і чи може призводить до зривів різних уже після, бо і під час виконання своєї роботи. Це можуть бути виникнення реактивних психозів в випадку, коли виснажується нейроендокринна адаптація. Інший вид виснаження є кахексія. Це більше характерно для пацієнтів, які тривало лікуються і мають певні хвороби, пов'язані, наприклад, з нейродегенеративними змінами головного мозку, або хвороби, які пов'язані з онкологічними впливом інтоксикації від пухлини. Внаслідок цього виробляється велика кількість ліпідомобілізувального фактору, який вимиває жирні кислоти з жирових клітин, із інших клітин, які містять жир. І виникає жир, зникає і розвивається убіквітин-залежний протеоліз. Ці білки структурно мітяться і транспортуються в лізосоми, розкладаючись. Звичайно, це екстремальні такі зміни, але це вони характеризують стадію виснаження на рівні макроорганізму. Дякую за увагу. На сьогодні все.